Обов'язок покликав. Бійці роти патрульної служби поліції Тернопіль вирушили на схід. Детальніше у сюжеті. Впродовж 2 місяців виконуватимуть свій професійний і громадянський обов'язок бійці роти патрульної служби поліції Тернопіль на сході України. Для них це вже далеко не перша ротація. Але усі як один кажуть, що допоки є необхідність, продовжуватимуть нести службу на неспокійній території. З напутніми словами та побажаннями звернувся до вояків заступник начальника головного управління національної поліції в Тернопільській області Казимир Попіль. Територія там небезпечна і, в принципі, робота, яку ви робите, також є небезпечна. Тому в кожній родині, кожна дружина, матір, інші родичі десь в душі переживають кожен день, який ви знаходитеся за межами міста Тернополя на сході. Впевнений, що цього разу буде так само, що ви з честю і гідністю представите Тернопільську область, не допустите жодних надзвичайних ситуацій. І в такому ж складі через 2 місяці, можливо, якщо держава скаже швидше, то швидше, ми зустрінемо вас тут. Гордість та тривогу за своїх захисників відчувають рідні, які прийшли провести бійців у дорогу. Ви знаєте, зі сторони завжди здається, що це дуже просто, коли хлопці йдуть, і ти ніби впевнений, що все буде добре і так далі. Але від цієї нашої сім'ї ми хочемо побажати, щоб вони вернулися звідти здорові, всі живі. І побажати, щоб такі хлопці, як вони, які їдуть туди щиро, відверто, їдуть туди для того, щоб захистити і нас, і вас всіх, і щоб все в них було добре, і в нас все було добре. І ми сподіваємося, що, власне, на таких, як вони, буде триматися вся наша Україна. За традицією бійців перед дорогою благословили священники.